Чоловік був на роботі в Великій Олександрівці, він на заправці працював. Я була якраз вдома, вихідна, не на роботі. І мені він в шість ранку зателефонував, сказав, що війна. Анастасія, згадує ранок 24 лютого, коли Росія пішла великою війною на Україну. Жінка із села Старосілля, що на Херсонщині, разом із чоловіком виховує 6-річного сина Даніеля. Чути вибухи, вже зрозуміло було, що вони вже в Каховці, вже потрохи до нас доходять. Місяць родина прожила в окупації, та коли орки почали підривати мости, вирішили тікати, розповідає Анастасія. На звільнення українськими захисниками їхнього села чекали у Кривому Розі. Минуло 8 місяців, як вони почули довгоочікувану новину. Тільки почули, що де окупована територія, що наші тут. Та коли повернулися, свою рідну домівку не впізнали, розповідає жінка. 10 років родина облаштовувала сімейне гніздечко, а окупанти зруйнували його за кілька місяців. Стеля вся в дірках. Стіни посічені осколками, без вікон і майже без дверей. Зірвали навіть підлогу. Тут були поли. Куди вони рили, що вони хотіли знайти, не знаю. Вони позривали ці. Чоловік трішки повбирав, бо тут було і сміття було, і бички були. Ну, багато сміття було, дуже. Банки їхні склянки ці. Так, як бачите, ось на стінах навіть Алтай-сила. І ще вони воно щось там писали. Самі спеціально стріляли, бо двері вони стріляли, і два вікна, вроді, вони спеціально вибили. Диван – це не наш, і вони от кудись принесли його. І там вони жили. А пункт у них на горищі був. Після окупації в Старосіллі майже усі хати, як і в Анастасії, зруйновані, а ще побито будинок культури та магазин. За відновлення взялася Дніпропетровщина. Планують задіяти 150 фахівців. Допоможемо відновити їх. А саме, відремонтувати побиті фасади, змінити дахи та вікна. Подекуди будівельники зробили заміри та прорахували вартість відбудови. Старосілля, Ольгине та Бобровикут. Над цими населеними пунктами Берешевство, Дніпропетровська область. Строки відбудови не називають, адже руйнування значні, більше 200 будинків. Але команда зробить усе можливе, аби кожна дитина мала змогу повернутися додому. Мама, ми скоро поїдемо, ми скоро будемо вдома. Я вже хочу додому, я вже хочу там. Я буду сам спати, я чесно кажу, я буду сам спати, давай додому. Тобто мрія є, хочеться. Всеукраїнський проект «Пліч-опліч» – це масштабна програма відбудови. До неї долучилося 15 регіонів. Кожен відповідатиме за конкретні населені пункти Херсонщини, адже це пілотна область. Далі набути досвід поширять на інші регіони, які постраждали від окупації чи російських обстрілів. З Херсонської області Олена Медлюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».